Дай Боже, пане. Доброго вечора. Моє шановне панство. Що ви, як ви? Так. Ось один червона підсвітка. Да. Міняємо час від часу. Так, одна секунда. Потрібно чуточку знести вниз камеру і чатик. Ноги болять. Чутка находився, да? Ну, що я тобі скажу? То вже роки, Юр, то вже роки. Так, десь ось так. Буде, думаю, нормально. Так, закріпити. Поїхали. Що, ти завтра до роботки? До речі, як чути? Нормально чути? Бо я чутка підкрутив гру. Ну, типу, повністю всі ігри попідкручував і скрутив. Як вона називається, боже? І мікрофон чуточку скрутив. Та. Добрий вечір. Будемо цього. Алана Уейка проходить далі. Я там трішки піддивився, був в цьому в гуглі, скільки всього розділів є, бо я щось дуже сильно тоді попутав, подумав, що то вже кінець. Оказується, там ще, походу, ще 3 розділи до кінця, того якось так, да. Ти дивився серію по Бенді? Я сьогодні випустив. Ой, мене там підгорало від того Бенді, чоловічку. Так, я не знаю, нам продовжити чи епізоди. Скоріше за все, потрібно вибрати епізоди, щоб подивитись. Та, у нас правда. Та, я вже застарий, щоб за 2 накручувати більше, ніж 45 км. Це ж не багато. Що це багато? Пам'ятаю, як ми з Славіком у горах. Ні, ну добре, то не за день, да. Да. Ні, ну. Старість не радість. Так, поїхали. Будинок біля озера Колдрон. Так, Previously on Alan Wake, I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a на lie. роботі. Чути норм. Ну, зайбок. Her purported kidnapper was Затримав там також не мало би бути, по ідеї, бо я бачу, ти на твічі сидиш, того. Ого-го. Віддяшки не дивився. Це Alan. Алан тихіше. Просто херовий сон. Аліс? Ніхера не Аліс. Hartman. I Хартман, fell. I я had to впав. give you a set. Мені довелося дати вам заспокійливе, бо ви трошки поїхавши, пане. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. Огонь. Уб'ю. Just let go. Гаразд, Алан, просто розслабся. Розслабився. Що я щось хотів з тебе запитатись і вилетіло з голови. Бо почав дивитись. I felt groggy.
Whatever Hartman had Так, в голові в pumped into me мене was making me numb. запаморочилось від гидоти, яку закачав в мене Хартман. Я не мов зацепенів. Couldn't focus. Не міг думати, не міг зосередитись. Ну, блін, накачав нормально він тебе. Забув, коротше, Юра, що я хотів сказати. Так воно і буде. Так, чую там хтось. Ага, ну да. Good evening, Alan. Are we feeling Добрий better вечір, now? Алан. Feeling Ну calm? як вам тепер трохи Yeah. краще? I see you brought your pet Ага. gorilla with you. So sure, I'm Бачу, calm. прихопили свою I get the ручну message. горилу. Loud and Ручну clear. горила. Quite right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. Так, I вірно, ось understand молодець. you're confused. Від I would be відваги more вам не concerned if you позичте, weren't але suspicious. розумію, що ви абсолютно I збиті don't з blame you толку. for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go Потрапити over зі everything мною, you мою might have клініку. Це forgotten. що, психушка чи Little що? walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Слідувати з доктором Хартманом. Психушка. Хотів запитати, чи нема затримки. Блін, затримка затримкою. На цьому, як він називається, розібрався, як на телеку Twitch запустити? Так, тут подивитись, що є. Night Spring. Тут є ця фігня, що я не можу ввімкнути її. Там ж якісь ігри можна було збирати. Ти пам'ятаєш цю гру? Це ж одна з перших, це як він, не Кармагеддон, чи як воно називається? Щось тому подібне. Я колись малим грав, що, ну, типу, на машинках стріляли, ганяли і вбивали цих, як вони, людей там всяких толочили. Так і на телеку. Угу. Це коридор для пацієнтів. Більшість зараз відсутня. Жак взяв їх на рибалку. Звичайно, крім тих, хто надмірно чутливий. Я захочую творчість як частину відновного процесу в нашій клініці. Чудово, Алан. Я щиро вірю, що ви впораєтесь. Впораюсь. У мене Кармагеддон десь навіть на гох. Кармагеддон, я пам'ятаю. Ага. Ага. Так, ну це не той будинок, який ми бачили на початку гри всього з озером. Коли вони там казали, що типу якийсь будинок. Мені кажеться, що це він. Блін, в мене вже привичка підходити до цього. Після цього Бенді, якого я грав на вихідних, я типу на вихідних чутка його записав. Бо там треба ховатись у всякі шафи, всяку всячину, тепер вже тут підбігаю, щоб туди сховатись. Що таке? Так, там закрито. Добре. Андерсон закрито. Він зайшов у ліфт. Ми поки що не хочемо в ліфт. Угу. Картини бачу у них дуже такі собі інтересні. Ну, давай, поїхали. Отже, Алан, ми з минулого досвіду спілкування з вами. Я знаю, що повинен якнайяскравіше перейти до суті справи. То скажу відразу, я... Аліс вмерла. Ви у дуже важкому стані, поки не свідомите це і не приймете це. Еліс потонула. Ви не змогли з цим змиритися, ви страждаєте від галюцинацій, параноїдальних ілюзій.
надзвичайних думок, нав'язливих ідей про пітьму і світло. Відчуваю, що обертаюсь навколо вас, терем-пиром. Ваш мозок створив хитромудрий фантастичний сценарій, в якому персонажі та події з наших книг впливають на реальність. Ну да. Але якби ж то було так все просто. Якби ж то було все так просто. А мені кажеться, що цьому доктору вночі буде жабка. We go this way, Alan. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. It's all in your head. Це все існує тільки в вашій уяві, ви це придумали. Якщо не вважати трагічної події з вашою дружиною, ніхто не загинув. Ваші ілюзії – це лише прояв підсвідомості. Якщо ви не будете чинити опір цій фантазії, вона повернеться. Знаю, інстинктивно намагається мені так терем-перем щось там доказати, що то все херня. Все можна пояснити логічно. Не все можна пояснити логічно. Да, блін, я ж кажу, що це іменно та херня, бач, десь там був наш домік ось той, типа домік. Да. Угу. Так, там якийсь годинник. Так, це точно на горбі. Да-да. Я думаю, з того, ну, отсюди ж було все видно. Якщо тут щось відбувалось. Там якийсь туман є, бач, там де була ця. Втомлююсь милуватися цим видом. Чудово чи не так? Під нами простягалося озеро Колдрон. На іншій стороні виділася дзеркальна вершина. Я, мабуть, навіть не міг щось там собі уявити. Схоже, насувається буря. Угу. Жопа тобі, чувак. Але ми для вас хороша новина. Зараз ми тримаємося під контролем. Кожного разу, коли у вас настає рецидив, вам стає все важче впоратися. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well? Бляха, як навчитись швидко читати, а? Вважати мене ворогом – це дуже йоперний театр. Та ну їх. Я вже поняв, що я в психушці. Стану йому це розказувати. Ти бачиш, таки придумали. Двері були замкнуті, і він типу їх відімкнув. Йому всередину. О, блядь.
Here's the entrance to the office wing. That's for staff Це only. адміністративне You were крило. impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Scary, scary, scary. О. Дружбан. Emerson, Емерсон. I'm a real bad dream. Містер, я справжній моторошний жах. Бійтеся мене, бійся. І вночі please, зі Emerson. мною Mr. буде. Wake is confused enough as it is. Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson, Okay, okay, sorry. Boo. that's Emerson. We're actually making some progress with him, I'm happy to say. He works on Elbow video strike. games. Ooh, yeah. It's trash, of course, but it I'll does get involve him some to the head. small Творчий creative підхід effort, which працює makes над him відеоіграми. receptive to my Ну, therapeutic methods. да. No kidding. О, новий персонаж. Яка ж це дурка? You might have noticed the typewriter in your room. You've been writing. Можливо, підли, що ваша нестерпівська машина. As soon as you feel up to it. Писали, і це було опа. Рукописька машина у мене в кімнаті. Ми будемо писати сценарій далі. Так, термос ми заберемо. А ну, з тобою можна поговорити? Ага. Прям таки. Опа. Еркюшка. Знаєш їх? Думаю, це додали в Remastered. Да-да-да, зараз інтернет явився обратно, працює це, як його? Стрім? Бо в мене тільки що написало, що інтернет пропав. Думаю, це додали в Remastered. Так воно і є, скорше всього. Ну, получається як? Це типу Remedy Entertainment, вони зробили скриті, за скритими посиланнями відео, на які можна перейти. Прикольно. Бля, надо побільше пошукати на цьому. Думаю, можливо, ще є якісь. А це вже щось прикольне. Підкажи, працює, не працює? Типу, чи є картинка? Бо в мене щось непонятне тільки що було. Інтернет вимахнувся, так дай Боже. Ой, яка мишка. Продовжити гру. Прикольно. Vision 03, а виходить, їх мало бути варкає. А, ну нормально. А на цьому, як його, на твічу не перебивало? Не пропадав стрім? О, диви, тут чи є. Філіжанка кави, да? Так, тут закрито. Ну, бляха, мені щось таке, що вночі ми отсюда будемо. Ой, як драпати. Ти диви. Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the Так, reason Харпно for the говорив, що generator треба and було, the можливо, work light тому on і the потрібно balcony. був цей генератор робочий. The generator hadn't Генератор been був activated. вимкнений, а And there was ключа no key. ніде не було. Коротше, мені треба буде знайти ключ від цього генератора, походу. Кизи вроді стало. Поняв? Поняв, прийняв. Блін, надо рек'юхи шукати. Да, скоріш за все, добавлені в ремастері, та як 2 роки тому, ну, типу, відео опубліковане, того
того да. Ні, ну блін, оце прикольна пасхалка, того що, рахуй, вона ніяк тобі не портить гру. Зовсім причому ніяк. Ну, просто RQ-ха стоїть. Ну, все ще треба відсканувати. Так. Опа, якогось діда зустріли. Йоперний. Okay. I was just struck by inspiration a couple of days ago. Dr. Hartman wanted me to paint landscapes, and that's what I was doing. But now I've been doing these things, a lot of them. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Yeah? He's very proud of me. He says I'm getting much better. I think I'm getting better. Ці образи доктору I guess I better подобаються. start wrapping this up. The storm is almost here. Look at that. I'd hate to be out there tonight. О! Ці клієнти, які музику включали. А. Ну да, тут все замкнуто. Добре. Оббігали повністю. Ні, ну типу, якщо цьому доктору Хартману подобаються такі образи, і він їх вішає у себе у цьому в кабінеті, то ясно, коротше, що непростий Кент він. Зовсім непростий. Коротше, йдемо далі. Я хочу ще книжки подивитись. Все, Alan Wake? А ні. Якийсь незрозумілий, якщо чесно. Believe change. Так, ласкаво просимо в будинок на озері Колтрон. Ми надамо вам всю необхідну допомогу, тим не менше просимо дотримуватися таких правил. Попросіть друзів і близьких заздалегідь планувати відвідування тирим-пирим. Ясно. Ревматизм мене вб'є. Наближається буря. О, яка буря. Сподіваюся, вона зітреться з лиця землі. Ну, да. І ці двоє брати Адерсон. Один і Тор. У 70-х, 80-х роках у них була, як би це висловитися, група в стилі heavy metal. Називалася Асгард. Після розпаду групи вони жили на фермі неподалік. У них пізня стадія старечного недоумства. Юра, тебе тут все саме чекає, так що... Честь, але доведеться наразі перерватися. Живлення барахлить, я піду перевірю. Тим часом, коли будете в силах, поверніться до своєї кімнати і спробуйте попрацювати. Так буде найкраще. Згодні? Бляха, цей також сидить, заставляє мене писати тут на його далі. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy like us, Sonny. Смайлік, да, смайлік, да. Ти Тор чи той інший? Could understand the world when it's like this. It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Say, you're all right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valhalla!
Wrote it Вальхалла. all down, lest we forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Один. Gave me a А, rat, ну да, в but принципі ж I один. kept it safe from these Одноокий. bastards. Тримай, синку, це тобі. Не My дали. head was clearing up, or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me about everything. Crazy. Та or not, бреше, the бреше. Andersons Що він made no бреше? sense. Tom, you got any booze on you? Yeah, no. We Sorry, have a guys. stash of the special stuff at the farm. Our own formula. Local ingredients. Medicine clears your head right up. Makes you remember like moonbeams. Походу ми до них на ферму підемо. I just noticed leather patches on the elbows. І Тор з молотком. That's not very Да-да, rock and да-да. roll. Відсилки в Tom них, just бачиш, lost his такі all. собі. Baba Yaga got to him too, the damn witch. She used us all, taken from all of us. Took my thunder, the witch. And my ravens, what were they? Баба Яга. Memory and Баба thought, Яга. hag. She took something from you too, didn't she? That's what she Вона does. завжди так робить. No, Поняв? we're better off. This place, the lake, it gives you power. If you're a creator, an artist, a god. Nightmare shifted in their sleep in the darkness of the lake. Yeah, that's the one. Баба She Яга, makes це sure it ця comes бабка. out Вона у них, twisted and типа, щось raw. позабирала, так Just само і в ask нього the забрала. landlady. She knows what happened to that other writer. She's been using you, boy, and you let her. You went Вони and opened на the door столі for her, грають didn't you? гру і щось кудись проходять. Може це, типу, карта? Чи я дуже сильно конспірологію шукаю? В другій частині теж є ці чуваки. О, прикольно. Так що вони виживуть, да? Ну так втомились, побудували ферму біля озера. Місце сили. У нас там були вечірки, хлопче. Ти пішов, влаштував там вечірку. О. Коротше, скоріш за все, ми до них на ферму ще попадемо. Спрінг. Так, повернутись в свою кімнату. Це не наша кімната. А де наша кімната? На другому поверсі. Yeah, good thing he's not overreacting or anything. Well, he's the Ну boss. що ж, він I бос. may need a hand here later on, Bert. Берч, мені The story's пізніше about може to, знадобитися who допомога jumped in. через You know they буревій, сам знаєш. Так, зрозумів. Док люблю надати за Уейком, але I'll do that, тиратися Birch. так. Hey, Окей. Wake, why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? The typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. Блять, вони задрали, вони всі сидять і заставляють мене йти друкувати далі сторінки. Це взагалі не просто так. The doors were locked. Hartman and the nurses would have keys, but there was no way to get my hands on them. Це зовсім не просто так. Something's wrong. Єба. I'm not myself. It's hard to think that there's a shadow inside my head. I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered Ця in фішка в clinging сторінках. shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Історія стала реальністю. Так, ну нам пацики дали якусь сторінку.
Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He too had a way with words. Скільки тут? О, тут також дофіга в цій главі. Тут всі глави, по ідеї, великі. Так що, скоріш за все, в нас цей стрім якраз буде одна глава ця. Так, але я не бачу. До півгодини, в принципі. Хартман хотів, щоб я писав, я знав, що я не можу, але вирішити поки час. Єдине, що він залишається під пильним наглядом. Хартман хотів, щоб я писав. Ну да, я ж звідси прийшов. І тут повсюду я був, окей. The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. І той ззаді стоїть. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? Chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Молот наготові. Там щось писало. Сторінка є, боже. Сінклер поганенько виглядала. Нормально. I could get the key to the office wing from Sinclair. I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages. That's where he'd be keeping them. It's time to pay the piper. Хтось бабу вирубав. Так, ключі ми забрали. Погнали. Так, тут щось можна було оглянути. Фотографія на стіні був зображений лікарняний персонал, який зібрався біля будиночка. Я знав людину, яка стояла поряд. Да-да. Це цей хрен, що викрав цю. Що викрав на нашу дружину. Йоперний театр. Це йому ці фотографії подобаються? Що цей чувак малює? Бляха, то мені вже хріново стало. Йоли-пали. Це хто тут ще псих? Еліс? Його дружину? Розкажіть, будь ласка, про проблеми Алана. Йому вже важче і важче стримуватись. Вічні вечірки. Він весь час злиться, починає розпускати руки, він... Нічого ти не шариш в чесному мистецтві. Ну, чувак, блін. Я розумію все, но, блін. Тут... Так. Так, зараз почитати, що там пише. Always
Жизнь доктор божеволію. Угу. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, I recognized the words. The phone call from her. It had been a cut-up of this. Just a recording. Телефонний дзвінок від Еліс був уривком цього запису, він сказав. А коли був... Йому був якийсь телефонний дзвінок? Completely blocked, and frankly, I was about to discard him as useless. However, once Wake arrived and started writing, something changed in Rudolph. He's producing extraordinary work, increasingly dark pieces. Unfortunately, he doesn't respond to direction at all, and it's my belief that he's not so much a creator as an illustrator, perhaps, a recorder of sorts. I hadn't considered the existence of such a role before, let alone its implications, but the paintings he has produced are informative. At least he's easily controlled and useful. I wish I could say the same about Wake. It's frustrating that the best subjects are always so damn difficult to deal with. Not buying that. I was tailing Wheeler, and this is the only place he could have gone. That means Wake is probably there too! Agent Nightingale. This is private property, and I will not allow you to disturb my patients. Yeah? I can get a warrant. How would your fragile little patience like that? Oh, I'm thoroughly intimidated by your mighty authority now, Agent. Listen, you smug snob. How would you like it if I busted through this gate and knocked you around a little? Agent Nightingale, first of all, I'm recording this conversation, so you might want to watch what you say. Secondly, you're not dealing with a hick now. I know the law, and if you can get a judge to grant a warrant, I'll be glad to cooperate. But you won't get one. Be advised that any further communications with me are to be made through my lawyer. I don't believe this. Good day, Agent. Хулі цей ФБРівець хоче. Ще можна щось? Все, нельзя більше прослухати, окей. Рілі, хулі цей ФБРівець скільки хоче. Так, рукопис. Бляха, не то ось це. Барі в будинку. Giving Barry the grand tour, clearly proud of the place. He went on and on about his hunting trophies, and Barry was impressed. But he was here on business. He raised his voice, cut through the monologue. Hey, Hartman, where's Al? Hartman stopped in mid-sentence, annoyed at the interruption. He nodded at the hulking orderly standing nearby. The man smiled and clapped a practiced hand on Barry's shoulder. Hartman wasn't happy. Maude could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time, and he blurted out 2 days, less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. Щось у план Хартмана не входило. Так, ще щось є по записках. Що це за значок, блін, такий коло сторінки? Це типу її, по ідеї, якось можна в момент пітьми получити. Не знаю. Так. Кабінет Хартмана, так в кабінет Хартмана. Без мене звідси. Хартман, ти чуєш? Я зайшов у твою божевільну шарлатанську конторку. Хто там його закрив? Ні, серйозно, ти хочеш, щоб я в історію вплутався? Я знаменитий справжня зірка, мене будуть шукати. О. О, привіт. We need to get to Hartman's office. Він в наступній кімнаті.
З тобою все гаразд? Так. Тобто ні. Копи знайшли мене в трейлері Роуз, але не стали сильно мені докучати. Цілковито очевидно, що я жертва у всьому цьому. Speaking of asses, that Fed gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy out. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here and I should come pick you up, but when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. Yeah, that's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going. Не вшарив я до кінця, я навіть не встиг прочитати просто так, що там писало, ні, то що його ще вголос читати. От і сторінки. Це ми зараз ці всі сторінки заберемо. All the pages I had on me. And more. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll Опа, shoot you in the привет. face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea... Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Oh. Все. Хартмана забрала. Ми дивимося сторінки, які нам. Тільки одна добавилась. Hartman followed the fall of Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him. The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio louder as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach. Хартман, бач, типа він спостерігав з цього будиночка, як Вейк херачив униз з шашкою в попередньому цьому, в попередньому сезоні, в попередньому розділі. І він його просто-напросто підібрав. А подивися, може із старих розділів щось добавилось. Вдруг. Да, зараз подивлюсь. Так, ну я думаю... Блін, не та сторінка. Я думаю, що скоріше всього не добавилось. Ні. Бач, відсутні. Це по факту... А ні, щось є. Диви. Найтінгейл стріляє в Уейка. The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it. But it felt all wrong. Call it instinct. His posture. The way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears. I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Ну, типу, це добавилась сторінка того, що відбувалось просто, типу, ну, типу самої заставки, розумієш, віддяжки. І вона, типу, тут і появилась. Вейк чує темну сутність, це так само, скоріше всього. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the Taken. No natural path had brought them here. Так, у розділі викуп щось може є ще. Є. Вейк прокидається в будинку.
but her form melted away. I was losing control. Dr. Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. Ну, та, тут більше нічого немає. The dark presence would be on me in a moment. I had to find a Темна way сутність out. ось мене наздожене. Добре, я поняв. Надо валити! Сука, я... Бляха! Давай, бо там йде та херня. Блять, на вулицю не пустять. О, I needed light to get the possessed bookshelves out of my way. потрібно було світло. Щось мені це ніхрена не подобається. Як мені тут пройти? А, треба увікнути цю хрень. Біжить. Блять, цей здохляк єлі біжить опять. Так. Мене чути? Бо в мене під час цього файтінгу опять інтернет обвалився. Так, з ним щось відбувається не сильно прикольно, я бачу. П'єш якесь пиво? Ні, я на каві зараз. На цьому, на твічі працює норм? Тільки що опять обвалився інтернет. Ну це вже у мене проблеми, це дуже хороший інтернет просто. Сьогодні я на каві, Юр. Не знаю, щось мені останнім часом півасик не заходить. Так. Працює. Ну норм. Ну бо я перезапускав опять, типу, спиняв трансляцію і запускав. Блять! Тікай, тікай! А хуля ніч на каві? Та не знаю, мені щось так... Чи я кави захотів, якщо чесно. Hurry up, Barry! I'm on it! Just hang on now! Ні, хлопці, пішли нахер. Блять. Сука, тут ще треба встигати цю всю хрень переключати. Тікай, тікай, тікай! Блять, я махав нахер. Як їх поубивати? Hurry up, Barry! I'm on it! I'm on it! Just hang on now! Я цих придурків не можу вбити. Інтернет просто дропається, і це якась діч. Пропуск кадрів дуже сильно валить.
чути. А, ну, нормально. Ну, я перезапускаю час від часу. Це піздець, блядь. Це якась жопа. Відкрий довбані двері. Сука, відкрив, блядь, нарешті. Не можу. Al, please tell me we're headed for the nearest "You're now leaving Bright Falls. Come back soon" sign. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. Я ж казав, You що know він на what? Наш і звук пропав, і інтернет впав. Йоперний. Тепер є звук. I had lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen. Коротше, не знаю, чи ти помітив, чи не помітив, тут була аварія. Да, пропав звук. Це... Я альтабався, типу, бо пропав інтернет. Після цього пропав звук. Коротше, ти поняв, в чому прикол? Що він, типу, розказував, що це, типу, озеро, воно якось впливає на твори мистецтва. І получається, типа, що от щось з цим зв'язано. Типу, твори мистецтва чи оживають, чи хрен їх знає. Так, у нас знову ні пістолета, нічого, нічого нового. Barry! Barry! Oh, man, you're okay. Jesus. Бля, це Алан не все губить. Да. But the ground gave way. Man, what a drop. Don't worry, your cutout is fine. Forget that. Are you okay? Ти там цілий? Я в кущі пав так, що не подряпано, ось тільки спуститися тобі не вийде, стіна майже прямо весна. Не вийде, розганяйся на цю йолку, заскочив. Діло. Він в кущі впав, він такий легенький, він в кущі впав, каже, ні подряпини немає. Блять, я сижу, провіряю цей довбаний інтернет, чи він не відвалюється. Бляха, надо... Щось спускається. Палаю сигнальною ракетою. Барі, ти цілий? Я в порядку, я супер. Б'ємося об заклад. Він ніколи раніше не стикався з нью-йоркцем. Ну да. Ти знайдеш іншу дорогу до ферми, я буду тебе чекати там. Ну, хер з тобою. Нам не перевикнути. Та він такому повику, що, ну да. В принципі, да. Бійся за мене. Покручу амортизаторів. Ну да, типу цей в якомусь пальтішку, той по хуйку ходить. Ну, в принципі. Ти диви. О! Ти поняв прикол? Рілі видно, як він біжить. Я думав, типу, це не буде в грі такого. Але вони, ну, заморочились, зробили, щоб можна було подивитись за ним. Там, де він побіг, там, бачиш, є одна ця, як є. Сторінка. І бо він погнав.
Ну, блін, типу, просто гра стара, і, типу, вони заморочились з цим. Так, там він став, стоїть, да? А, ніхрена, побачив момент, він там постояв і тупо пропав. Ну, блін, могли зробити, щоб він зайшов десь за угол, або ще щось. Ну, таке. Робили, но не доробили. Темна хуютність за нами йде. Ой, блядь. В старих іграх таке робили. Так, чарівне дерево. Блядь, дерево не спасло. Надо тікати, коротше, я по... А! Так, я бачу світло. Нам треба увімкнути ось це світло. Давай, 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 друже. Увімкну... Там, блядь, путаєш кнопки. О. Так, сторінку то я забрав. Тепер треба швидко отсюда, поки світло не вирубалось, а воно вирубалось. Так, я хочу біля світла. Сутність відеономіка. Та-да. Я буду коло світла. Тут біля цього світла. Так. Так, я бачу, там щось є з іншого боку. О! Сука! Ой, бляха. Йоп твою ж за корень. Давай, давай за деревами ховайся, якомога краще. Ви на приколі. Йоперний театр. Карта показує в іншу сторону. Блять, воно пробилось, ну. Це просто жесть. Блять, він, сука, починає працювати і падає. Ой, писав я, Рома. Сука, да-да, да-да. Може, ти, Рома, хочеш сказати, що теги не прописані на цьому? На твічу я ж прописував. Уже є. Що вже є? Теги? Чи інтернет? Бо в мене інтернет тільки почав жити. Походу почав жити. А Дейс наш? А що Дейс? А я хз, може його не видалив. Дейс від вчора, по ідеї, лишився. Дейс в тегах. А, ну, блін. Це як Дейс. Так, інтернет, походу, ожив. Можна далі
спробувати це грати. Ожив інтернет, працює? Став ТКС, Дота і так далі. Не жбайте ти народ. Ні, десь в мене скоріш за все текст з Дейзом у мене залишився після цього. Дало в кумпол. Після Дейза я, по ідеї, я щось там чистив, але походу не дочистив. Так, там... Бляха, пробую пробігти. Зараз будуть мене опять тут піздити ці бочки. Чи від бочок не получав. Ой, тут прямо. Просто біжи. Прямо. Блять. Тележкою получив. Піздак. Ховайся за деревками ось цими. Дайте світла. Блядь, дайте світла. А, во. Модний генератор. Так, тут хоча б гру можна зберегти. Гру збережи, алло. Ясно, це... Система. Ой, не хочу я в ту темноту бігти. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Так. Вони задрали давати опять ліхтарик. Тому дадуть. Тому дадуть пістолет. Тому дадуть дробовик. Туди треба бігти. Я туди не хочу бігти. Можна тут щось побачити? Ніхрена не можна побачити. Так. Юрець як працює? Мені показує, що інтернет є. Нажимати по... Роза. Мені воно око крає від того, що воно не запускається. Не знаю, зараз запустилося, чи буде працювати. Показує, що зв'язок 4 поділки з 5. Можливо, працює. Добре, хрен з ним. Це що? Блять, це капкан.
Думаєш, що то сторінка, а то... Ой, блядь, зараз ще поміж капканами тікати від них, да? Ой, та пішли ви нахер. Ой, бляха. Так, ти там щось написав, я зараз подивлюсь, Юр. Тільки хочу від цих дурбеликів втекти. Блять! Якось добігли. То непонятно, чи він це вже написав і це відбуває, чи він написав про те, що він написав, що про те, що відбувається. Йоперний театр ти замудрив. Це як цей фільм? Скажи мені. Начало, да? Якось так він називається. Там, де сон у сні в сон. Походу він. Так, бачу, машини, але водія ніде не було. Зараз будемо на машині прориватись з боєм. Так, в доміку щось є. Так, начало. Я теж не знаю, як на українською буде, того... Початок. Скорше всього, початок. Hello? Anybody here? Barry! No! Danny, you're not! Please! Бать когось там херачить. No! Don't! I'm sorry! Наверх нам. Ні, по ідеї воно має називатися проникання. Проникання куди? В кого? Так, штовхнути. Бам! Тут когось захерачили. Я тебе знаю, ти був у в'язниці. Я ходив на ферму за самогоном, розумієш? Від нього прозріваєш. А в дурці він все одно не потрібен. Але мій приятель Денні, я його втратив. З ним щось не гаразд. Це все вже не Денні. А де Денні? Хто взагалі написав це лайно? Є один чувак. Так, але як в тебе асоціації з мухою, воно його і не знаєш спочаток. Ну, да. Та чого асоціації зразу? Нормальні в мене асоціації. Так, пікалет ми маємо пікалет і дробаш. Що тут будуть скрімери? Блять, туди двері відкрились. Туди двері були закриті. Не поняв. А де картинка? Телек включив звук, а не включив картинку.
I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who will help me. I'll make it happen. Коротше, як я зрозумів, він буде... Відтепер почне писати сам історію. О, той хрен заскочив. Let me guess. Danny, huh? Дай вгадаю, ти Денні? Да. Блядь, там ще хтось відкрив двері. Коротше, достатньо швидко працює. Так, тут хтось оленя захерачив. Музика ця, бляха. Хтось дихає. Окей, не можна до того будинку. Ну я й не сильно хотів. Чути там хтось ходить. А, стрілочка. Так, окей. Берем бімбу і поїхали. If Barry wasn't up here, he was probably in trouble. Так, Баррі. Пішли. Ні, ну з таким фонариком бігати, це... Блять, фонарик, сука, забудь, ліхтарик. Українське слово. Так, я там бачу щось зелене світить. No reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. We need to get this thing moved out of the way. This is as far as I got before they ambushed me. Ясно. Там піднятись наверх потрібно. Так, але я все-таки хочу цю сторіночку одну знайти. Він ж звідси десь спускався, ні? О, ось ця тележка, ось тут сторінка. Да. Вон, бачиш? Найтінгейл знаходить As the рукопис. deputies hauled Wake and Wheeler away, Agent Nightingale eagerly examined the stack of papers Wake had been carrying. It was incomplete, a collection of random pages, but there was enough. He saw his own name in there, among others. His hand shook with emotion. Finally, it was proof. Він був правий з самого початку. Паркур! Паркур! I think Alan
Wake here has something to say. What's that, Al? Ooh, I'm Alan Wake. I'm always right about everything. And if I don't get my way, I'll sulk all day long. I'm always intense and moody. It makes me very attractive and mysterious. Right now, I'm just standing here because I need my best friend Barry to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. Yeah, it was pretty good. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Thought so. Що це було тільки що? Wow! You look at that thing, Al! They really went all out with this Viking crap, didn't they? Ева. Тут у цій хаті. They must have done okay for themselves, so how come I never heard of these guys before? And this from the guy who learned about Ozzy Osbourne through reality TV? Sleep. Oh. We all spend a third of our Night dreams in its Springs, soft embrace, man. somewhere Brings back between memories. fantasy and Hey, oblivion. remember when I got you that gig? But Your dreams first have a real way of writing forcing job. What got themselves you into started? regular life. Was this one of your Vice episodes? versa. In Night Springs. Tonight's episode. The Dream of Dreams. That's my Сон у сні, от здрасте. Сьогоднішня серія сон у сні, ти поняв? Explores the endless dreamscape, only to be brought to a sudden stop by a decidedly mundane situation. A long line of people. Hey, Jones, right? Listen, we're gonna have to wait until His Highness over there is good and ready. Oh, wow. Who's that? You don't know him? What are you, new? He's the guy dreaming us. Well, not just us. He dreams everything. All of this. But wait, no. I'm the one who's dreaming. I'm asleep. Isn't this my dream? Oh, yeah. Sure. Get real, pal. You're just another dream. I'm a dream. You're a dream. Я даже не знаю, чи це відсилки. Мені здається, що гра вийшла бистріше, чим фільм. Це потрібно гугланути, і коли типу були добавлені саме ось ці сцени з телеками. Я не пам'ятаю, чи це було в оригіналі. Precisely. So we wait till he wants to move on. Keep things nice and calm. Hey, something's happening here. Yeah? What's that? What? Can't you hear that? Oh, God help us, it's an alarm clock. Oh, it's you, isn't it? Please, man, I got a wife and kids. Please don't wait. А там ж так само було у фільмі. Якщо ти прокидався і ти лишався у сні, то ти, походу, там і лишався, да? Якась така ситуація була. Того, типу, тримали їх, щоб вони не прокидались. Оце це треба буде гугланути, подивитися, чи це відсилки, чи це. Ну, чи це пасхалочки, чи це рілі було спочатку тут. Ну, це прикольно також. Блін, тут дуже багато дають всяких боєприпасів. Ми, походу, ще з кимось будемо битись тут. Я щось думав, що це вже кінець. Але. Або, блін, може нарешті нам залишать весь наш боєкомплект в наступну серію. Ну, щось я не впевнений. Ні, вони не знали, чи вони в сні, чи ні. У фільмі ти маєш на увазі? А що вийти зі сну треба було померти. Я не впевнений. Ну, типу. Як я пам'ятаю, там ж були чуваки, які тобі внідряли якусь десь далеко, в якомусь твоєму далекій підсвідомості думку про щось. Якийсь, типа, намьок, щоб ти, типу, то потім робив. Да? Це ж такий був прикол цього всього, ну, типу, самого фільму.
А як вони вертались? Блін, це хороше питання, я не пам'ятаю. Ну може і померти, ну я... Блін, треба буде передивитись. Той фільмець. Він прикольний. А ці хлопці рілі помішані, бачиш? Але диви. Ти... Хоча б вони фізику ліхтарика більш-менш попрацювали. Куди я, типу, ним не посвічу, то тінь хоча б відкидується. Там якийсь китаєць, чого був старий, бо він не зрозумів, чи він спить, чи ні, і боявся зробити самогубство. А, да, я згадав. Так само, типу, відносно цього його жінка сама себе кільнула. Цього, чи то дівчина була, чи жінка цього головного героя. Бо вона думала, що вона спить, що типу, що це все, типу, нереально, і їй треба вернутися назад, да. І вона сама себе вбила у реалі. Угу. Але, як показав сам фільм в кінці, от типу, коли він цей волчок крутив, да, і він лишився стояти, то не факт, що вони всі в той момент не були також у сні. Ну, типу, там він такий закручений. Ну, прикольний фільм. The Viking boat looked imposing, almost like a battering ram. Так, ну нам туди, ну тут щось є, можна почитати, так. Давні боги Асгарда. Тур Рагнарьок 75-го року. Тремтить перед гнівом люті небес. Вашингтон. А, це типу їхній 1 травня. Ясно, це їхня ця як є. Скажи мені, тобі скажу. Турне їхнє. Як вони називались? Old Gods of Asgard. Старі боги Асгарда, да? Ти так само ж казав, він так само називається. Ну, сам Нолан не... на запитання про Дзего в кінці не дав конкретної відповіді, наскільки я пам'ятаю. Блін, ну я цього теж... Ну, я пам'ятаю, що там була Дзега, але я ці всі такі моменти вже не узнавав далі. Да-да, Дзега, то волчок, це на уснявій мові. Ой, чую, там уже йдуть до нас, да? Блять! Що за нахрен? Там є якийсь дуже бистрий.
Цей Барі, блін. Тобі там сховався. Що, Барі, давай. Та ми тільки вийшли з цього будинку. Якого хера ми в нього вернулись обратно? Wow, those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a reality show going, release a new single. Good luck with that, pal. Добрий вечір, пане. Take a closer look at this stuff. Так, ми будемо варити чутка алкоголю, чи що? Дістатись до будинку Андерсонів. Ну давай, пішли. The door was barred from the other side. I'd have to find another way. Так. Я щось провтикав. А, сюди. Ясно. Наверх, так наверх. Be careful, Al! Боєприпаси нам не помішають. Ща вище. Та ну тебе, пішов ти. Давай. Нормально, да, живий. Куди ми піднімаємось? Ну давай, наверх так наверх. Ще один такий самий ліхтарик. Ну він у нас вже є. Окей, батарейки тоді. As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one. Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio. Boys, how busy are you now? Deerfest is almost here, isn't it? I bet that keeps you in business. Бач, Юра, той любимий твій генератор. Батарейки на максимумі. I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field. It wasn't far now. I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric wrecks. They had the goods. Та ти шо? Рілі? Нам дадуть їздити на цьому, блін, вони реально наркомани якісь. Ви дасте нам комбайн? Я не вірю. І там бензопила була. Дайте бензопилу. Хрен, ну да. Бляха, я знаю, що зараз буде. Ну да, блядь. Ну да. О. Це жесть. Блядь, тікай.
Тікай! Комбайн, вернись. Бля. Сука, тікай, тікай. Бля. Комбайнер. Так, комбайнер. Ой, блін. Як я думав, що я на цьому комбайні покатаюсь. Ну, покатався. Блядь, комбайн перемогти. Наркомани. Ага. 15 ось цих. Got to be kidding me. Бляха, муха. Тут же ж зможу від нього сховатися. Сховався. Це пісець. Як я маю перемогти комбайн? Що би ви придумали, ну? Got to be kidding me. Біжи, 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 біжи. Дивно. Ти дивно просто на колесах постійно лізеш. Тупо стереотипний шахід в уяві деяких водіїв. А? В тому мультику про машинки. Так, жесть, ти дивно пересуваєшся на колесах. Постійно лізеш, тупо стереотипний. Уа! Бляха, та вмри, ну! Пристрелив комбайн, да, пристрелив комбайн. О. Ну, що я тобі скажу, бач? Батарейку. Так, надіюсь, вони більше не будуть появлятися. Тут щось можна ще пролутати. О! Коли комбайнери круче, ніж комбайн.
Та ні, з таким дробашом в руках тут нема що дуже казати. Ага, ну у нас... Ні, чи є патрони. Нам по ідеї... Та ні, нам не сюди. Як нам пройти до цього нашого клієнта? А, ну добре. Двері силосу. Блін, я там бачу щось. Світиться. А нам туди і треба, по ідеї. Тут не відкрити. Al? Is that you out there, buddy? Yeah, it's me. Hang on. I had to find a key to get Barry out. I'll try to find a key to get the door open. Ключ. Та як ви мене за... Патрон нема. Який ключ? Задрав Барі, пішов ти. А тепер вони відкрили. От і ключ. Візьму ключ, опять якась хрень почнеться, да? Та невже. Нічого не відбулось. Hey, let's go, man. Пішли, ну то пішли. Що? Він типа, якого хера відстаєш? Да я тут, сука, комбайни вбиваю з дробаша. I think we're gonna have to work together to open this gate, Al. Looks pretty heavy. Підштовхну. Так, він так скаче з руками дороги, як в Терезному принці Персії. Я щось не вшарив. А, з руками догори, боже, що я... А, ну, оце ти маєш на увазі, да-да-да. Ми заходимо в Асгард, в Вальхалу заходимо. Норм. Наркомани, ну. Я бачу пилу в дереві. Це мені ні разу не подобається. Ще якого хрена ми тут будемо вбивати? Старі боги. Ну, здрасте. Так, стоп. Зараз ми туди зайдемо, тільки по берегу провірити, що тут. А тут ніфіга немає. Добре, йдемо до них до хати. Так, як ви там, хлопці? Один Нітор. Поживаєте? Техаська різна бензопилою. Ага. Так, ну нам наверх. Наверх. Студійка в хлопців непогана. But I was sure I could fix that at the fuse box. The power downstairs was out, but I was sure I could fix that at the fuse box. Немає світла, з запобіжниками розібратись. Знайти запобіжники наверху, да? А я думав, тут ці ребята будуть. Хулі ми до них до хати прийшли, їх немає. Вони ж тікали з психушки, по ідеї, також, ні? Як там розказувалось у тих документах. Так, дайте мені дробовик у руки. Чесно, з дробовиком якось... Ага, зайдеш. Yeah, I don't think they keep too close an eye on them at the clinic. They seem to slip away a lot so they can get wasted. No kidding. Those guys sound awesome. Опа. Сторіночка. Ми, можливо, даже в цьому розділі знайдемо всі сторінки рукопису. Ану. Десь одну пропустили. Дві пропустили. І оцю таку непонятну пропустили. It's 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. The Andersons feel like gods. Найбільші комунікації неочищена вода з озера Колдрон. Нормально. Грязну воду на цю, як і... на горілку пускати. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, coming back.
Ясно. Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer, a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself. Це якась вирвана сторінка з контексту. Ні, нічого не зрозумієш. Так, ну нам сюди. Страшно, не хочу заходити. Зараз нас тут... А, ось тут і запобіжники. Ця музичка... А, о, нормально, все у світлі, нарешті. Музика грає. А, звичайно, підемо на звук. Йдемо. Та божевільна дамочка. Синтія Уівер. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. От зараз вони, походу, бухнуть. Ревнувся. Бухнуть цієї самогоночки, і, походу, в нього повністю все в цьому пройде. Ти знаєш ці всі їхні пісні? Чи ти зашазамив? I'm a writer, goddammit. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. Я б також би випив кави, але вона закінчилась. That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? Дуже крута група і теж саундтреки до 2 частин. А це інші, це не ці, я поняв. Угу. Я просто думав, що це типу пісня називається, так написав. Надо буде погуглити, да. А скинеш, вони ж мають... У цьому, як називається, мають бути. Кинеш по тому назву. Ой, хлопці набухались. Лиш не кажіть, що зараз прийде дамочка та чорна. Сука, світло виробили. Я їх слухаю, не знаю, що я в Alan Wake саундтрекі. А, прикольно. Воу, воу, воу. Що за нахер? Ми тепер у сні? Я думав, це кінець, а це не кінець цього розділу. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was there, an out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. Може вже досить. Та да, я хочу, щоб закінчився цей сам розділ. Типу, кінець розділу мав би бути. Логічний кінець розділу, це ж не кінець розділу, по факту, ано. Да, бач? Типу він не закінчився. Давай зараз він закінчиться, то й все. Від першого лиця.
Саме собою завтра продовжимо. Alice would have never turned the lights off. Я думаю, це якраз вже кінець розділу. От бачите, він показує, що сталося. Бо тут гра ще, вона, поки, якщо вона не збереглась, потім, вона буде відкатувати, так дай Боже. I remembered thinking, I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness. Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript. Вепірну, окей. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Ну, як мінімум, ми вижили. And so she had me. I'd been easy. Сука, от і ця баба. Що, блін? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. Ця сука баба, це ця темна сутність. Alice! You'll laugh at the whole thing together and put it Своїм behind. страхом і все забудете. Alice? She's not here. І тут немає. You're foolish to think so. No, she's dead. She drowned. No, no, no! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. Це ця баба. Все, да? Бляха, ну ця ж кімната, вона тут... Камера має бути. О, хер. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Всі хочуть, сука, рукопис. Yes, I'll write. I'll fix it. I'll bring her back. No, I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish. To interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. We'll know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my art a long time ago. She looks so old. Що за нахер? I'd woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. Барбара.
The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. Це Біошок, да-да, з Біошока. Thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. Зейн заплатив But he had страшну managed to ціну. weaken the dark presence, kept me safe that night. І так почалась гра. I wrote it. It's my fault. That's right, James Joyce. It's your fault, and you're gonna pay for it. Джейн Джо... There's an old town road with mystery of Tom the poet and his muse, and a magic lake which gave a light to the words the poet used. Получається, вона в реалі потонула. Він не почав писати ще книжку. Но в той момент, як вона потонула, прийшла оця бабця, і вона сказала, типу, ти можеш написати книгу, де ти можеш переписати, що вона, типу, жива. В цей момент прийшов чувак з Біошоку. Бляха. Цей чувак з Біошоку, це виходить, що якийсь такий самий, як Вейк. І, типу... Барбара. Там була якась Барбара. Барбара, це, походу, цю бабу звати Барбара. І він в цей момент спас Вейка. Нічого не ясно. Да, якась діч. Чо, там, по ідеї, ще два епізоди. Хоч щось буде ясно. Ну я ж її колись проходив, і я цього всього не пам'ятаю. Ні, як я розумію, вона прохала писати те, що вона хоче в обмін на жінку, але він писав світлу сутність. Бо ж він вписав світлу сутність, бо він до кінця йобнувся. Получається, він цього чувака з Біошока написав, да? Типу, вписав його, який його по факту спас. Прикольно. Ну не пам'ятаю, я цих моментів всіх не пам'ятаю. Так, ну, так. Чого завтра, 19:30 приблизно, думаю, продовжимо. Якщо є бажання, заходіть. Добренько, панове. Дякую за перегляд. Хорошої ночі, вже навіть не вечора. Да. Покедова.